Українського футболу на телеканалі 2+2. Роман, доброго вечора усім шанувальникам великого українського футболу. Ось якраз уже виходять команд битва, де суперники. Сьогодні стоїть Сергій Погорілий. Це несподівано. 17-й Андрій Богданов, 28-й Володимир Польовий. Це стартова розстановка. У воротах Шав'єр, 10-й. Так. Втратив на фланзі, перехопив третій номер, але вже Металіста і небезпечний простріл на Кристальдо. Вже на третій хвилині міг харківський Металіст. От якби тут вдало замкнув цей простріл, розумів, що вже пролітає, вийшовши у штрафний майданчик. Якби зумів до народження, програли з рахунком 2-3. А Металіст у атаці зараз. І пас у штрафний майданчик. Ось за цей момент. От тут у нас буде, я сподіваюся, можливість побачити цей момент. Не було. Тут, судячи з повтору, можна Сміланов закидує вперед до штрафного майданчика, не дотягнувся головою Гоменюк, але є можливість Старгородського пробити і б'є Арсенала. Але, принаймні, зараз вже після дальнього удару м'яч головою. Лампі, Флореску. Чисто відібрали в нього. Ну і небезпечно може бути. Можна пробувати по воротах. Дивимося, Погорілого нам ще не показали. І ось до цей момент. Кристальдо. Віддав пас на Едмара. Ну, Едмар все правильно робив. Пройшов, зробив два дотики. Можна було б якось так м'яко перекинути це побити. Ну, от таке миттєве рішення Едмар прийняв. Він вирішив пробити на силу. Все правильно робив. Не вдалося тільки переграти. Не знаю, як вам, але принаймні, як на мене, достатньо непоганий початок цієї зустрічі. І зараз знову атаці Металіст. Пробиває Кристальдо. Андрій Шандер. Соса віддав на Кристальдо. І ось тут якраз Соса. Точний пас у центр. Валяє. Тут як досить щільно грає Аржанов. Але дуже повільно Аржанов просувається. На Польового віддав. Ну а Польовий що? Сам пробиває. Пробиває Польовий. Показує, що має бути кутовий. Ще раз дивимося з цього ракурсу. Дуже нервно Польового. Загалом неприємний удар для голкіпера. Підскакує від газону. Ось з цього ракурсу класно помітно. Бачите, візьмо. Українська прем'єр-ліга. Удар головою. Дав можливість відпочити Марко Девічу. Був без моментів, але у другому таймі вийшов. Штрафний Арсенала. Хороший удар. Горяйнов перед. Гоменюк скинув. Ковпак. Флореску. У центр. Точний пас. Старгородський. Гоменюк. Ковпак. Гоменюк. Ну, небезпечно. І до удару справа доходить. Забити у ворота Горяйнова. У Олександра Ковпака. І комбінація класна, яка, подивіться. Чотириходівка. Потім пас від Гоменюка. Скидує Аржанов. Класно, раз що й говорив. Гоменюк. Аржанов відкотив. І Ковпак пробив. І Ковпак. Пшеничний. Соса. Тайсон. Кристальдо. Кристальдо пробиває від Олександра Горяйнова. Ну а Кристальдо в ногу Валі Лампі і від рикошету полетів у штрафний майданчик. Ще одна спроба. Свисток на перерву. Так, в цей момент він і лунає від Андрія Шандера. 0-0. Бойовий перш в захисті. Справа грає Валі Лампі Фін. Номер другий. Лампі. На правий фланг. Ковпак. Іде в обіграш Ковпак. Навішує Ковпак. Флореско головою не зумів зіграти, тому що Папак б'є, тут навіть йому стрибати не довелося. Це Олександрія вдома на 65-ту хвилину. Це та інформація, яка в мене була. Вигравала з рахунку. Ми будемо сподіватися, що це немає необмеженого кредиту довіри. Тобто все буде залежати від результатів роботи білоруського спеціаліста. Небезпечно може бути. Польовий зараз у штрафному падає Польовий. Нема. Так говорити, перший напівмомент у другому таймі у Арсенала. І перший удар у нас з Польовим. Але вирішив у центр віддати. Шав'єр на фланг. Девіч. Ну, що Марко зробить? Пробиває Марко лістом власним. Але це буде за тиждень. А потім вже грає із Але ще раз дивимося. Ось де ця атака через правий фланг.
Ковпак одразу набирає швидкість, входить до штрафного майданчика. Переграв він Папу Гує і намагався проштовхнути. І зробив це, але м'яч зачепивши спочатку Вілья. Він вийшов за межі поля. Кутовий розігрують кияни. І удар здалеку. От на цьому стадіоні з уругвайцями Марко Девіч був один з активних. Клейтон Шав'єр робив навіс. Зараз ще один навіс. Ах, м'яч. Це український Котигорошко. Ну і ще раз дивимось на повтори. Шав'єр навіс. Високо виставнув Папа Гує. Хороший мінімум. Точніше, як максимум може наблизитися до металіста. Мазіло. Штрафному майданчику Мазіло. І удар по воротах. Так, м'яч зачепив. Намагався чіплятися за м'яч. Але відібрали харків'яни. Є можливість контратаку провести нарешті таки Марко Девіч. По центру проходить, віддає пас до штрафного майданчика. Удар по воротах вийшов. По майданчику дуже швидко і класно із оборонну атаку перейшов металіст. І одразу ж активно увійшов у гру Кабахідзе. Набрав швидкість по флангу. Відповідь металіста. Вільягра. До штрафного майданчика. Перший на м'ячі буде чи ні? Вільягра, падає Вільягра. Тут взагалі навіть він не торкнувся Крістіану Вільягру. Тут вдало зіграв Семененко, віддав точний пас на Мазілу. Але Мазілу тут сам в полі воїн. Проти трьох футболістів пішов через центр. На Кабахідзе може віддати. Залишається з м'ячем. Пробиває по воротах. Не точно. І в цей момент лунає свисток фінальний.